Небезпечне застілля. Від весільного столу гості свята потрапили до інфекційної лікарні. У понад 20 осіб гостра кишкова інфекція. У додаток ще й нудота, блювота, підвищена температура та діарея. Що ж могло стати причиною нездужання, довідувалися наші журналісти. В інфекційній лікарні нині аншлаг – від 7-річних дітей до 60-річних чоловіків. Інфекційний спалах скосив більше, ніж 20 людей. У суботу вони гуляли на весіллі, а з неділі почали звертатися за допомогою до медиків. Пані Надія зазначає, у неї в родині першому стало погано онукові, згодом невістці, а потім і до неї дійшла черга. Усі скаржилися на підвищену температуру тіла, нудоту, блювоту та біль у животі. Ну, на весіллі, як на весіллі, знаєте, їли все і пили все. Там тяжко сказати. Було все, був і солодкий стіл, фуршет, і всякі страви різні. Майже із усією родиною на лікарняне ліжко потрапила і пані Олена. Медики зазначають, що вірус має інкубаційний період, тож у кожного пацієнта проявляється у різні дні. Загалом на забаві гуляло близько 100 осіб, тож кількість хворих може збільшитися впродовж тижня. Діти ще вдома. Дітям нічого вчора не було, вони вдома прекрасно вчора і їли, їм не було нічого. От ми поїхали в лікарню, їм ще нічого не було. Тепер я тут, дзвонять, що менше мала має 39 температури. Не оминуло отруєння і молодят. Вони своїми родинами наразі лікуються у Новояворівську. Стан усіх пацієнтів оцінюють як середньої важкості. Наразі діагноз – гостра кишкова інфекція. Ми ж, в свою чергу, від хворих взяли біологічний матеріал, тобто стілець. Бактеріологи працюють з матеріалом для того, щоб виявити збудник, в разі, якщо він туди потрапив. Як тільки це ми виявимо, то можемо сказати, який, власне, збудник спричинив захворювання, ну і, відповідно, що ж то є захворювання. А це і є той славнозвісний заклад – суботнє весілля, у якому закінчилося масовим отруєнням. Поспілкуватися з адміністрацією у нас не вийшло, як бачимо, нині тут зачинено. Почути пояснення щодо отруєння від закладу не вдалося і телефоном. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим опонентом. Взяли ситуацію під свій контроль представники Держпродспоживслужби та лабораторного центру. Аби з'ясувати, що ж стало причиною отруєння, взяли проби з кулінарних виробів, води та змивів. Результатів ще немає, а от порушень у закладі знайшли чимало. Розповідають, тут готували салати, нарізали сире м'ясо і декорували десерти на одному столі. Також були відсутні дезінфікуючі засоби та умивальники для миття рук персоналу. Санітарно-гігієнічний стан був вкрай незадовільний. Брудно було обладнання, стіни, стелі. Стіни, стелі навіть були в грибку. Ремонт, напевно, давно не проводився. Були виявлені порушення санітарно-гігієнічного режиму під час приготування, технології приготування страв. Заклад тимчасово закрили. Тепер у підприємця буде 10 днів, аби виправити порушення. Також йому загрожує штраф у розмірі 6 мінімальних заробітних плат. А от постраждалим ще за 5 днів доведеться лікуватися. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут.